розумію цього. Давайте зачитаємо слова Юлії Володимирівни Тимошенко. Що ви хочете? Засідання РНБО у 2014 році. Жоден танк не повинен виїхати з казарми. Жоден солдат не повинен підняти зброю, тому що це означатиме програш. Ніякого воєнного стану та активізації наших військ. Ми маємо стати найбільш мирною нацією на планеті, просто поводитись як голуби миру. Це ваші слова, Юлія Володимирівна. Можна я скажу? Далі, будь ласка. Зараз розказували за спільні зусилля, об'єднання всіх політичних партій для того, щоб спромогтися перемогти в цій війні. Скажіть, будь ласка, чому жодного голосу не дала партія регіонів в Опоблоці, не дали ви за прийняття бюджету 2017 року, де 130 мільярдів гривень на нашу армію видається? Скажіть, чому ви не дали жодного голосу за спецконфіскацію грошей, вкрадених режимом Януковича, який ми хочемо направити? Це 40 мільярдів гривень на обороноздатність, національну безпеку і допомогу соціально вразливим верствам населення. Скажіть, будь ласка. Прошу. Обурення Народного фронту просто умиляє. Яценюк і вся ця компанія, яка сьогодні кровними просто узами пов'язана з опозиційним блоком, ви ж бачите тільки картинку на телебаченні. А я знаю, хто з ким конкретно пов'язаний і хто кого фінансує. Ви знаєте, що я знаю, хто кого фінансує, да? І ви знаєте, що я знаю, хто фінансував Яценюка? Не вимушуйте мене зараз казати те, що ми з вами підемо в суд. До речі, от можна я тепер по пунктам відповім? От дивіться, да? ця людина, коли я сиділа у в'язниці, по списку моєї партії, «Батьківщина», пройшла до Верховної Ради. Скажіть, будь ласка, ви тоді не знали про Лазаренка? Коли ви йшли в список партії «Батьківщина»? В списку «Батьківщини» зробили тоді, і зараз ми зробили це. Зробили все, щоб ви вийшли з тюрми. Можна хвилиночку? Ми робили акції «Україна проти Януковича», робили все, щоб цього режиму не було в Україні. Можна хвилиночку? Скажіть, будь ласка, ви коли йшли до Верховної Ради по списку «Батьківщини», ви знали про Лазаренка? Просто так чи ні? Знав про вирок. Прекрасно. І знав, друге, про те, що ви там є, ви знали, що вироку. Дорогі друзі, ви знали, конкретно ви знали про контракт газовий 2009 року, коли йшли по списку «Батьківщини»? Знали. Так тоді вам це не було погано. І зробили все, як ви зробили для Надії Савченко, щоб витягти вас з в'язниці Януковича. Дорогі друзі, правильно? Оце знаєте, вже починається діалектика. Знаєте, от в чому цинічність ситуації? Тому що ця людина добре знає, що вся пропаганда, яка проти мене йде останні 10 років, саме тому, що клани, яких ви стали практично головною опорою, вони проти мене борються останні 10 років, так як можуть. Так от, я хочу вам повідомити, що є вирок по справі Лазаренка. Вирок по справі Лазаренка прямо... Тоді влада була Кучма, ви пам'ятаєте, тоді вони хотіли прив'язати мене до Лазаренка, але американському суду ми віримо. Ми віримо американському суді Дженкінсу, який прямо отакими літерами вироки написав, що він забороняє уряду будь-які претензії мати до Юлії Тимошенко і до компаній, які з нею пов'язані. Що жодного випадку зв'язку не виявлено. Це вирок, який публічно можете почитати на нашому сайті. І він є також в базі даних суду Сполучених Штатів. Знаєте, чому вони підняли це питання? Та тому, що у них нічого на мене не було, щоб мене знищувати.